У Харкові 1 травня з'явились нові дерева. У парку Перемоги на Салтівці місцеві мешканці та активісти вирішили провести екологічну акцію. Захід підтримали 80 людей. Вони висадили близько 30 лип, бобовників та катальп. Я думаю про своїх внучок. У мене дві внучки. Вони, на жаль, в другому місті живуть. Але я хотів би від їх імені посадити ці дерева, якщо є така можливість. Зелень – це легені нашого міста. І скільки вирубується дерев. От у мене, я живу на тракторах 85, там як засадилися, посадили дерева, але вони вже всі постарілися, падають, потрібно насаджувати нові, щоб дітям було де відпочити. Харків'янка Олена прийшла на екологічну акцію разом із хлопцем. Ось дивіться, які гарненькі. Ми, як зараз, ми знаємо, що наразі стоїть дуже велика проблема з екологією нашої країни. От, і ми потрохи намагаємось своїми силами відновити. Організатори кажуть, вийшли на першотравневий суботник саме в цей парк, тому що він давно не облагороджується. Тож було бажання зробити його кращим для містян. У нас дуже велика проблема у місті Харкові та по всій Україні з екологією. Тому дуже важливо викидувати за собою сміття та піклуватися за середовищем. Та ось такими темпами, як ми робимо, висаджувати дерева, тому що це покращує нашу екологію. Костянтин Немічів сподівається, такі екологічні акції у Харкові будуть проходити частіше, і до них приєднаються багато людей. Олена Верекомська та Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».